Я особисто за. Я не голосував, але я особисто за. У мене не було той момент в залі, я дійсно той день не був. Але більшість, абсолютно наша депутатської групи вважає, що не треба робити цю реформу в тому форматі, як вони пропонують. Бо це псевдореформа, вона недороблена. І у нас є свій виборчий кодекс, який ми запропонували, який абсолютно виписує нормально, прозоро, демократично, відкриті списки, процедуру виборів і так далі. Але ми бачимо, що зал взагалі не збирається її проводити і голосувати. Тому навіть нема сенсу тратити час обговорювати. Президенту України, діючій владі, прем'єр-міністру невигідна зміна сьогоднішньої системи.